Вітаю, дорогі мої друзі! Міксер планетарний Генріха НКМ-6278, 1300 Вт, бірюзовий. Купив я цей міксер в інтернет-магазині Верфо. Верфо – це гіпермаркет товарів для дому, саду, автосервісу, промисловості, будівництва. Найважливішими функції міксера – чаша із нержавіючої сталі XL на 6,5 літра, 10 рівнів швидкості, функція імпульсного режиму, світодіодне кільце, параметри, потужність 1300 Вт, частота 50 Гц, живлення 220-240 Вольт, матеріал чаші – нержавіюча сталь, поворотний кронштейн 35 градусів, об'єм робочої чаші – 6,2 літра. Об'єм чаші для приготування 3 кілограмів. Діаметр чаші 230 мм. Висота чаші 180 мм. Колір бірюзовий. Працює тихо. Кухонний планетарний міксер – ідеальний помічник на кожен день для любителів кулінарії та випічки. Багатофункціональний планетарний міксер з великими можливостями, незамінимий на кухні. Міцний, довговічний та енергоефективний пристрій, кухонний міксер, оснащений високоефективним двигуном нового покоління з потужністю 1300 Вт із захистом від перегріву. Новинкою є редуктора, завдяки чому весь вміст чаші перемішується без мертвих зон. Планетарний міксер оснащений великою чашею, що знімається з нержавіючої сталі і робочим об'ємом 6,2 літра. Є три види спеціальних насадок – гачок, вінчики, мішалка з силіконовими манжетами, гак для змішування швидко та ефективно змішує тісто для вареників, піци, хліба, булочок, пончиків. Насадка покрита антипригарним покриттям. Вінчик призначений для збивання інгредієнтів. Це ідеальна насадка для збивання яєчних білків, яєць, вершків, кремів, пудінгів, замішування легких бісквітів та приготування безе, суфле, соусів та майонезів. Змішувальний гачок, гак, змішує тісто для млинців, оладок, бісквітів, пісочних коржів, печива, цукерок, слойки з кремом, креми та начинки, кляр, пюре та багато інших страв. Я включав свій міксер, робить тихенько. Ну, а коли жінка буде замішувати тісто, я постараюся зняти коротеньке відео. От такий відеообзор мого кухонного планетарного міксера. До скорого, дорогі друзі. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.